У новому 2022 році на українців чекають зміни, вони торкнуться багатьох сфер нашого життя. Певно, найбільш дискусійні реформи чекають на частину фізичних осіб-підприємців. Останні муситимуть користуватись касовими апаратами. Це стосується насамперед інтернет-магазинів, готелів, кафе, ресторанів, крамниць, а також сільськогосподарських товаровиробників. У випадку невстановлення доведеться заплатити штраф, він буде дорівнювати вартості проданої підприємцем продукції. Немає відповідальності за відсутність реєстратора як такого, як факту. Є відповідальність за непроведення через реєстратор розрахункової операції. Тобто, якщо у вас таких операцій немає, реєстратор і не потрібен. Якщо ж ви здійснюєте переважно операції з роздрібної торгівлі, то B2C переважно працюєте з клієнтом, не підприємцем, то там, скоріше за все, вам реєстратор знадобиться. З нового року оподаткують і землю селян. Мінімальне податкове зобов'язання для власників сільськогосподарських ділянок площею понад пів гектара. Він складе 5% додаткової площі, тобто людина, яка обробляє 2 гектара землі, буде сплачувати близько 2 тисяч гривень. Однак, якщо пайовик здає свій наділ в оренду, плата впаде на плечі користувача. Уявимо, пенсіонер, який не здав в оренду земельну ділянку по тій чи іншій причині, зобов'язаний буде платити за цю земельну ділянку податок. Тобто він нею не користується, не отримує з неї ніякої вигоди. І відповідно з тої пенсії, яку отримує, як на мене, це несправедливо. Цю норму треба або скасовувати, або вносити правки до законопроекту. Норма почне діяти у новому році, проте вперше податок доведеться сплатити вже у 2023-му за попередній рік. У січні в Україні відбудеться перерахування пенсій для ліквідаторів аварії та постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Це стосуватиметься майже 40 тисяч пенсіонерів. На 9% збільшать її і жінкам старше 60 років. Суттєво збільшені доплати військовим пенсіонерам, а також мінімальні пенсії для чорнобильців. Вже другий рік поспіль здійснюються доплати українським пенсіонерам за віком. Як наслідок, з грудня середня пенсія в Україні досягла майже 4 тисяч гривень. Наступного року будемо так само проводити постійне підвищення пенсійних виплат та доплат. З прибутку, отриманого від продажу третього та наступних об'єктів житлової нерухомості протягом року, з 1 січня українцям доведеться заплатити вже не 5%, а 18%. Також у бюджеті на наступний рік передбачені кошти для встановлення базового рівня заробітної плати медикам. Це 20 тисяч гривень для лікарів та 13,5 тисяч для середніх медичних працівників. Ці зміни також набудуть чинності вже з 1 січня наступного року.